Кабінет міністрів України спростив правила призначення житлових субсидій. Відтепер оформити комунальні пільги військовослужбовцям та українцям старше за 60 років буде простіше. Також дитячі будинки сімейного типу зможуть отримати субсидію на понаднормову житлову площу. А пільги не втрачатимуться через, приміром, придбання автомобілів. Нагадаю, 17 жовтня Рада ухвалила закон, за яким отримувачів соцвиплат перевірятиме держава. А в уряді заявили, що українців не штрафуватимуть за неправомірне отримання комунальних пільг.